У них вже посивіли скроні, виросли діти і онуки. Але на обличчі посмішки і все той самий спортивний азарт. Бо футбол завжди був їх хобі, віддушиною, і поганяти м'яча було за щастя. Разом їх зараз зібрали святкові урочистості у Смілі. Адже смілянському футболу вже 115 років з часу його появи у нашому місті. Є що пригадати і цим чоловікам. Цікаво і вийти на поле разом. Згадуючи футбольне минуле нашого міста, слід згадати офіційною датою народження футболу в Смілі вважається 1908 рік. Це тоді наш уславлений земляк Тимофій Медведєв на базі спортивного гуртка створив першу футбольну команду. Під час урочистостей на відзначенні ювілею смілянського футболу прозвучало чимало теплих слів про смілянських шанувальників гри мільйонів, про здобутки місцевих футболістів. 115-ту річницю футболу у Смілі приїхали відзначити чимало почесних гостей. Дуже приємно бути тут і відзначати 115-ту річницю створення смілянського футболу. Дуже приємно бачити радісні обличчя. Дуже приємно бачити оцих людей, які сьогодні вдягнули форму і запекло грають у футбол. Що хочеться побажати? Побажати хочеться вам. Переможе сьогодні однозначно дружба. Сьогодні найсильнішого, напевно, на полі не буде. Буде тільки дружба. Мені я радий, що ви посміхаєтесь, ви один одного раді бачити. Я дякую, звичайно, Збройним силам України, які сьогодні бережуть наш спокій, і ми маємо можливість провести такий захід в нашому місті, хоча із значним запізненням, так, ми перенесли його на певний період часу, але все ж таки проводимо. Нагородили ветеранів та активістів футбольного руху Сміли. Почесну грамоту виконавчого комітету було вручено Юрію Морозу, сину легендарного смілянського футболіста Леонтія Мороза. Голові Федерації футболу Сміли Юрію Сегеді та його заступнику Олександру Говденку. Також такі відзнаки отримали плеяда гравців, тренерів. Словом, людей, футбол у житті яких відіграв важливу роль, а вони в історії смілянського футболу залишили помітний слід. Подяки за виховання підростаючої зміни отримали і нинішні наставники юних футболістів Сміли. Були вручені подяки від Асоціації футзалу України. Смілянщина завжди була першопрохідцем, була в авангарді розвитку футболу, як масового футболу, так і досягнення високих спортивних результатів, як на теренах сучасної Черкаської області, так і на початку ХХ століття, тоді ще Київської губернії. Ми знаємо, що в 1908 році в місті Сміли була створена перша футбольна доросла команда із числа молоді залізничників. Ми знаємо те, що в другій половині минулого століття Смілянщина була передовою в області розвитку масового футболу серед багатьох верст населення, а її команди футбольні були грандами як обласних, так і всеукраїнських, і навіть всесоюзних змагань. Переконаний, що сьогодні будуть багато разів лунати прізвища Юрія Мороза, Олександра Ковпака, Івана Петряка, Василя Гречаного, Сергія Догальця, Антона Крамера і багатьох-багатьох інших, які принесли славу як смілянському, так і обласному. Да, і навіть нашому всеукраїнському футболу. Від Асоціації футболу України нинішні легенди гри мільйонів отримали заслужені нагороди. Найвищою нагородою Української асоціації футболу, вона є найвища нагорода футболу в Україні, це медаль за заслуги, нею нагороджується Олександр Олександрович Ковпак. Чесною відзнакою Української асоціації футболу награждається Дем'янець Сергій Зіновійович. Нагороджується Василь Володимирович Гречаний. Дитячо-юнацька школа «Олімп» отримала від обласної асоціації футболу м'ячі для якісних тренувань юних гравців. І відзначення 115-ї річниці смілянського футболу стало дійсно святом. На базі футбольно-спортивного комплексу «Локомотив» зустрілись декілька поколінь футболістів. Олександр Олександрович, так як ви корінний смілянин, як ви вихованець смілянського «Локомотиву», дитячо-юнацька спортивна школа, захищали кольори футбольної команди «Локомотив».
і відома особистість в українському футболі, кращий глядор смілянського футболу, збірник України, володар Кубка України. Ну, можна довго цей список продовжувати, але сьогодні ви присутні у нас на святі як почесний гість нашого свята. Хотілося б просте запитання вам задати. Ваші враження від сьогоднішнього футбольного свята і побажання Смілі футбольні? Ну, по-перше, дуже приємно знаходитися на такому святі. Хочеться привітати смілян, всю Черкащину з таким праздником, тому що сьогодні, незважаючи на дуже складні життєві ситуації, да, що в нас йде війна, але ми все-таки знаходимо змогу робити такі класні заходи. У нас є можливість відмітити таку дату, 115 років смілянському футболу. Звісно, дуже приємні враження, тому що на цьому заході є невеличкий турнір ветеранів. Дуже приємно дивитись, як наші ветерани сьогодні отримують дуже багато класних емоцій, які своїм прикладом дають нам змогу бути молодим, ось, а ми, в свою чергу, даємо змогу бути молодим ще молодшим. І, звісно, що сьогодні нас об'єднує круглий м'яч. Хочеться завжди побажати, щоб у нас більше було таких заходів, щоб у нас була змога завжди це отримати. І хочеться, щоб кожного року не тільки Смілянщини, з нашої Черкащини, щоб ми виховували футболістів, щоб ми виховували класних людей, ось, тому що футбол закалює і дисципліну, і все, і хочеться, щоб наша Смілянщина була багата на яскравих і класних футболістів. В рамках відзначення ювілейної дати смілянського футболу провели турнір з міні-футболу серед команд ветеранів 55+, присвячений пам'яті легендарного смілянського футболіста Леонтія Мороза. На урочистості завітав і син зіркового гравця Юрій. Юрій Леонтійович, сьогодні такий в Смілі святковий футбольний день і пов'язаний з вашим прізвищем, тому що футбольну родину Морозів знають, мабуть, не тільки в Смілі, на Черкащині, а й на Україні вже. Ваш батько Леонтій Васильович – доразовий чемпіон Радянського Союзу серед залізничників, беззмінний капітан команди, розпочинав свій футбольний шлях в цій команді ще наприкінці 50-х років. Ви є славним продовжувачем, в свій час навчалися в ДЮСШ «Локомотив», тренер був Кривенко Микола Михайлович. Потім продовжив навчання в спортивному інтернаті республіканському. Захищали кольори юнацьких збірних. Потім грали в багатьох командах. І саме головне, що ви грали в Київському «Динамо», це всі пам'ятають. Зараз успішно займаєтесь тренерською діяльністю. Ви тренер першої футбольної команди, яка, до речі, стала чемпіоном Європи. Це юнацька збірна, це всі пам'ятають. Сьогодні це свято присвячується смілянському футболу, присвячується вам, можна сказати. Турнір цей присвячений конкретно пам'яті вашого батька. Хотілося б почути ваші враження від побаченого, почути, почутого, від емоцій, які ви переживаєте в ці хвилини, знаходячись на спортивній арені, на спортивній ігровому майданчику «Локомотив». Ну, емоції такі, чуть хвилююсь, бо дійсно такий праздник сьогодні, свято таке, і мені, я так скажу, що, мабуть, велика подяка на сьогоднішній момент, такий скрутний час, мабуть, і нашим ВСУ, Збройним силам, що вони дозволяють таке, можуть робити. Плюс, може, і подяка ще й міському голові, який теж додав свою руку для проведення цього турніру. І, ну, тобто я задоволений, що футбол в Смілі є, він не вмирає. Ну, і побажання смілянському футболу. Ну, щоб тільки він зростав, був. Тобто тут завжди були гарні і футболісти, гарні були і тренери, так що я тільки щирого такого відкритого побажав би, ну,
всього найкращого для смілянського футболу. Юрій Мороз подарував комплект футболок збірної України для ФСК «Локомотив». Під час турніру з міні-футболу серед команд ветеранів 55+, на поле вийшло 4 команди. 3 зі Сміли, 1 із Черкас. В результаті двобоїв кубок Леонтія Мороза вибороли гравці «Локомотива». На другому місці – Сміла «Енерго». Третіми стали ветерани з Черкас. На четвертій сходинці – «Авангард» зі Сміли. Ці ветерани в свій час прийняли естафету від старшого покоління, підтримували традиції смілянського футболу і закладали нові. Нині росте достойна зміна гравців. Молодому поколінню продовжувати і примножувати славу футбольних перемог смілян.